День єднання відзначили на Закарпатті 16 лютого. З нагоди свята урочисто підняли прапор та утворили живий ланцюг. Дійство проходило на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді. Сьогодні ми показуємо цьому світу, що ми об'єднані, ми згуртовані. Адже синонімом слова «єднання» є згуртованість. Сьогодні ведеться війна не тільки на фронті, а вона ведеться і на дипломатичному, і на інформаційному фронті. Сьогодні, коли ми всі приймаємо участь у цих заходах, тримаємо жовто-блакитні прапорці, одягаємо стрічки, говоримо всьому світу, що ми готові до боротьби, що ми ніколи не здаємось і не здамося, і ми будемо боротися за свою незалежність. Ужгородці долучилися до відзначення Дня єднання та позитивно оцінили створення нового державного свята. Це свято для нас означає віру, силу і єдність. От тому його потрібно відзначати, тому що ми Україна, ми єдині. Дуже позитивне і дуже саме актуальне в даний час, в такій ситуації. Я підтримую, в принципі, небагато з питань, які мені сподобали у рішенні президента нашого. Дійсно, сьогодні настрахали так людей, а отут така вийшла дійсно із біди. Бо люди чекали біду, люди чекали горя, а вийшло дійсно свято. І не тому, що тут зібралися в основному керівництво там, і активісти, але взагалі, якщо так пройшло по всій Україні, хоча б як у нас тут в Ужгороді, я думаю, що це буде великий плюс для нашої неньки України. Я відношу до цього свята дуже позитивно, патріотично, тому що в єдності сила, а ми разом, значить, у нас є сила, коли ми разом. Нове державне свято започаткували відповідним указом президента України через чутки про можливе вторгнення на територію держави.